Počkej, já zhadám. Kompliano, co tam trlíňa? Počkej, kompliano, sveli. A kompliano, sveli. Kompliano, to na ispanský. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Ta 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 ta. Cumpleaños feliz. Она испанский співається, слухайте. Та прям там. Да. Вона хочет, у неї є школа роздвинута іспанської мови. Да. Чи дорі мінорі хому малополі? Как приводится? Задницю ти пішов. Задницю ти пішов. Вона тебе на відео знімає, між прочим. А ну повтори. Повтори. Матина сказав на іспанському. Скажи, повтори. Повтори. Ах ти ж, блін. Ха-ха-ха. Фу, ти мене оплювала. Здрасте, нема нікого. Привіт. Комплеан.